Проїзд вільний. Саме так відреагували користувачі соцмереж на зламаний висотний обмежувач на Гаївському мосту. Через це на ділянці дороги утворилися затори. Інцидент трапився 17 липня близько 7 години ранку. Рефрижератор «Мерседес», висота якого перевищує допустиму на 80 сантиметрів, зніс обмежувач. Збитки вже почали підраховувати в управлінні ЖКГ. Кажуть, коштує конструкція понад 100 тисяч гривень. Мені здається, тут повинна бути реакція адекватна як і поліції, так і, напевно, тих, хто буде вирішувати це питання, тому що, звичайно, що власник обмежувача Тернопільмостобуду буде звертатися в суд. Я вважаю тільки одне і призиваю всіх водіїв любого виду транспорту, будьте уважні. Це в першу чергу ваше життя. Вона досить об'ємна і важка. І не дай Бог, якби впала на людину чи на когось і смертельний випадок. Я не розумію просто тих водіїв і не розумію взагалі відношення. Міст потрібно закривати, але враховуючи, що не можна було пускати весь потік транспорту через місто, тому що вони б нам знищили повністю дороги. На мосту стоять відповідні знаки, які забороняють проїзд вантажівок вищих, аніж 2,5 метри. Висотний обмежувач, який зніс рефрижератор «Мерседес», демонтували. У подальшому, як повідомили в управлінні ЖКГ, його планують відремонтувати. Також власники конструкції «Тернопільмостобуд» готує позов до суду, аби винуватець компенсував вартість обмежувача. Коли обмежувач відремонтують, не повідомляють. Тож, поки проїзд через Гаївський міст, який ремонтують, відкритий, водіїв просять дотримуватися правил дорожнього руху та оминати ділянку дороги.